Вітаємо у світі технологій. Сьогоднішня порція новин вас зацікавить та здивує. Українці – один із найвинахідливіших народів світу. Адже наші земляки перетворили фермерський дрон на один із найкращих у світі військових БПЛА. Безпілотник допомагає українським військовим стежити за переміщенням окупантів. Йому дали назву «Цетус», і він забезпечує чітке зображення, що вкрай важливо для розуміння і аналізу рухів противника. Він оснащений 61-мегапіксельною мультиспектральною камерою на термостабілізованому підвісі. Спочатку був розроблений для аерофотографування великих територій, наприклад, для сільськогосподарського моніторингу. По технічним характеристикам вага 9 кілограм, тривалість польоту до 3 годин, дальність польоту до 180 кілометрів, запуск з катапульти, система посадки парашутна плюс захисна система подушок безпеки. Поки про його успіхи та досягнення не розповідають, але те, що військові відзначають його вкрай важливим у розвідці – це факт. Американець, який має українське коріння, створив літаючий автомобіль. Американська компанія Aleph Aeronautics представила літаючий автомобіль під назвою Model A. Представники Федерального авіаційного управління схвалили авто для проведення випробувань. Машина офіційно зможе літати у повітряному просторі США. За технічними характеристиками, авто може проїхати дорогою близько 322 кілометри без підзарядки та пролетіти 177 кілометрів повітрям, а максимальна швидкість по землі складає 40 кілометрів за годину. Автомобіль також матиме опцію вертикального зльоту. Ще на машину встановили парашут для екстрених ситуацій. Гендиректор Aleph Aeronautics Джим Духовний заявив, що це один маленький крок для літаків і величезний крок для автомобілів. Джим походить з родини київських євреїв. Він створив компанію, щоб запустити літаючі автомобілі, які не шкодитимуть повітрю. Автомобіль можна буде придбати за ціною від 300 тисяч доларів. Перші поставки планують розпочати у 2025 році. На офіційному сайті виробника вже можна оформити попереднє замовлення на літаюче авто. Бажаючі придбати автівку можуть залишити заявку в черзі, заплативши всього 150 доларів, або отримати привілейований статус максимально пріоритетної черговості на отримання за 1500 доларів.